Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Трофей». З вами я, Олександр Радченко. Сьогодні ми знаходимося на вже добре знайомому місці Центру сімейної риболовлі та відпочинку «Біле камені», яке гостинно нас запрошують, де і будемо ловити, як вже здогадалося, щуку. А в цьому нам допоможуть приманки від фірми «Кондор». Я певен, що багато з вас знають про цю фірму і користуються її виробами. Вона з'явилася в нас на ринку у 2012 році. І першою приманкою, яка вийшла на ринок, був всесвітньо відома знаменита блешня коливалка Castmaster. Ось така коливалочка Castmaster. Тобто давайте з неї і почнемо нашу риболовлю. 18 грамів щастя полетять за обрій. Працює, друзі. Було чітке клювання. До речі, тут яма. Найглибша яма на озері саме ось тут. І я певен, мабуть, на відсотків 90, що це був судак. Це було його клювання, таке, що мене ж в п'ятку пробило. В принципі, і розраховував я на нього. Щука то таке, а думав, що він відгукнеться. І от, бачите, він відгукнувся. Не піймався, але бахнув. Фу-ху. Адреналін. До речі, Castmaster. Ну, звісно, ніякого флюорокарбона. Ловимо щуку, тому тільки сталь. Ну що, давайте туди ж кинемо. Проводка звичайна джигова. Можна просто рівномірно крутити там 2-3 оберти котушки в залежності від глибини та маси Castmaster. Можна подвійний підкид звичайний робити. Приманка хоч і компактна, але доволі, в принципі, спротив дає, тому фрикціончик треба підтискати, бо він, бачите, трохи спрацьовує. Знову клювання. Ха, цікаво. Цікаво. Так, декілька фактів з мого особистого досвіду про Castmaster. Мої три найбільші щуки були піймані саме на Castmaster, а найбільша вагою десь 7 кілограмів приблизно, ну так сказали сторонні люди, не я це вигадую, була піймана саме тут, на той же самий Castmaster. А 4 та 5 кіло були піймані на іншій водоймі, на дикій, на теж Castmaster. Так що поки Castmaster в мене лідер по трофейній рибі. Так, друзі, давайте, все ж таки водиця ще холодна, а такий дуже швидко тонучий Castmaster рибу хоч і приваблює, але вона може і не дуже активно на нього кидається. Такі коробочки є в асортименті фірми Condor. В принципі, такого класу коробки є у багатьох виробників. Це, звичайно, невелика коробка, в якій вставлено м'який матеріал з проїздю для гачків. Тут можна зберігати, як бачите, в мене тут Castmaster, великі оберталки, а в принципі будь-що, маленькі оберталки, коливалки, джиголівки, все що завгодно. Але у цієї коробочки є одна така дуже гарна, правильна річ, а саме глибина. Я зараз покажу. Ось, наприклад, блесна 5-го розміру, вона має такий собі великий гачок, трійник. Він. І в мілку коробку він просто не влізе, він не закриється кришка. А за рахунок того, що там буквально на пів сантиметра збільшили глибину, то п'ятірка сюди складається, як кажуть діти в школу. Оп, і все, нічого не заважає, дуже зручно. Ось така рибинка нам попалася на воблерочок. Я змінив місце, змінив приманочку і ось, бачите, одразу з'явився результат. Вона така товстенька і мені здається, що вона ще й може і не віднерестилася, тому давайте її відпустимо жведесенько додому. Ось такий чудовий воблерочок, він є в асортименті багатьох виробничків. Це, ну, по форму це карасик. До речі, я не знаю, яку рибу імітує він в Японії, бо це, в принципі, японська
форма, але в нас це карасики, і саме цей воблерок дуже популярний у наших риболовів, дуже класно ловить рибу. Така, бачите, цікава лопатка, як сходинкою, він дуже гарно тримає горизонт. Ну і голографічний такий колір, клоун, червона голова, салатова, біле, дуже мені він подобається, ну, як бачимо, він і щуці подобається. Друзі, ось така щучка піймалася на оберталочку третього номеру, яскравому такому забарвленні, і в підсаці вже відчепилася. Нам повезло. А така щучка дуже гарна, дуже симпатична. Дивіться, яка. Ай, така товстенька. О, ось така гарнюня. Ай, не хоче вона ніяк фотосесію робити. Ледь-ледь таке було плюванечко, тому і відчепилося, але все ж таки спрацювало. Ось так от іди. Опа, пішла. Ай, гарна яка. Знову ж, туди ж. Даємо ближні декілька секунд, щоб вона занурилась. Не прямо на дно, а так, щоб десь у впів води йшла. Там, де я кидаю, в принципі, метри 3 глибина. І так от повільно, нікуди не кваплячись, крутимо ручечку котушки. Чекаємо, коли ж вібрації блишні заставлять щуку клюнути. Так, підіймаємо, тут же чиркає по дну. До речі, оце чиркання буває дуже допомагає. Це як виглядає невеличкий збій, і щука кидається несамовито. Тому, о, навіть бачите, якась штучка на трінчок наліпла. Блашенька такого типу з дзвіночком, я так це називаю, бо є сердечник такий глухий, просто там якийсь метал. А тут бачите, як дзвіночок зроблений, і він звуки якісь під водою видає, там якесь калатає щось і додатково приваблює рибу до того, як працює пелюстка, ці акустичні хвилі. Ось такий виборочок зараз спробуємо. Під окунька, навіть така голографічна, кольорова така гама із маленьким стримерочком на хвостовому трійничку. Красивий. Щучка любить окуневе забарвлення дуже. І зараз ми спробуємо її виманити. Занурюємо і починаємо. Достатньо вмираючий твічинг. Друзі, відбулася ще одна втрата. Дуже прикра. Незважаючи на сталевий поводок, щука вдарила на зустріч і просто перекусила шнур. Зважаючи, що обвір був 110-м, поводок був десь сантиметрів 15, то воно склалося, то виявляєте розмір пащі цієї щуки і, звісно, її розмір. Дуже так прикро. І вобера жалко, і рибу жалко. Такий мій помираючий твічинг спрацював. Ух, теж гарненька рибинка. Ох, не хоче. Ух, іди сюди, сонечко, іди сюди до тата.
коротенька фотосесія, і тебе буде відпущено. Опа! Обережно треба, так ковтнуло. Я витяг. Гарно взяла на паузі. Це був такий воблерочок Jerkmaster 75 від фірми Condor. На нього ще купі мали, треба щось міняти. Тобто його вже в коробку. І будемо ловити на інший воблер. Так. А давайте ось такий воблерочок. 3D Minnow, така ось, такий, теж такий пузатенький, як і щучка, яку ми ловимо. Ось на нього ми зараз і спробуємо піймати. Цей воблер менший, це 65-очка. Занурення, судячи з лопатки, теж десь метр. Вмираючий твічинг. 2-3 коротенькі ривочки і пауза. Зійшла. А, друзі, зараз зійшла рибка. На потяжці тум, але мимо. Можливо, там собі щось якось там крутила, але цілилась, але промазала. Ну, нічого. Зараз ми, може, її доберемо, тому що не вкололася. Так, хоча, може, вкололася, але все одно доберемо. Ще питання в тому, що, я так дивлюсь, люди навкруги ловлять на силікон. І, чесно кажучи, набагато продуктивніше, ніж ми. Але ми ловимо на воблери, і в нас завдання складніше, тому що вона не дуже, бачите, налаштована клювати на воблери. Але все ж таки, моя майстерність і вироби від фірми Condor зваблюють хижачку на клювання. Зараз я взагалі рівномірочка, просто ледь-ледь роблю проводку. Буває, я вже неодноразово казав, що тут часто буває, що просто не треба нічого вигадувати, навіть з воблером. А якщо він має свою гру, а цей має свою гру, то просто можна повільно, в середньому темпі, рівномірка. Без збоїв, без пауз, без чого. Просто рівномірка. Повірте, ця тема, скажімо так, як кажуть спортсмени, дуже часто спрацьовує не тільки по силікону, але й по воблерах. Зійшла. Працює воблерок, але щось я не можу реалізувати. Дві клювання такі гарних і сходить риба. Тринічки гарні. Що воно їй не те, не розумію. Ну, будемо ще впиратися в нього. Тихо. Друзі, я все ж таки вмовив на той воблер, що вам казав, що я в нього вірю і я піймаю. І я піймав. За самий краєчок ще й вже так трохи розірвано. А, ні, то не я розірвав, то в неї вже, о, відчепилося. То вже в неї було кимось до мене розірвано, але за той же краєчок зачепилося. Ось така невеличка, але така жадана. Випускаємо рибинку. Хай пливе. А ця вже, ні, вона все одно така товстенька. Не знаю, чи ікра, чи наїлася. Опа, пішла. Так, воблер. Все ж таки на третій раз. На третій раз я такий піймав. Перші два сходи. Ну, там майже сход, там клювання було. По зубах отримала і зійшла. А ця вже піймалася. Ось такий воблерочок працює. Ну і політику ви знаєте. Один воблер, ще одна приманка, одна риба. Міняємо на щось інше. Так, ми його знімаємо. І щось інше поставимо. Що ми поставимо інше?
А ось такого карасика мені хочеться поставити маленького. До речі, друзі, все ж таки навчили мене поганому. Бачите, я зняв стальку і повісив флюрокарбон. Ну, тільки що піймалася без проблем. Ну, звісно, бо вона там за краєчок пащеки, вона б не змогла перекусити. Ну, граємо в лотерею, граємо. Колір мені дуже подобається, такий він як золотисто-чорний з червоним пузиком. Ну, в принципі, в народі цей колір кличуть або шпрот, або копчений. Ну, копчені шпроти, вони такого коричнево-золотавого кольору. Абсолютно нагадує місцеву кормову базу. Ось такі протяжечки. Упав. Stop and go. Це в нього форма така, як флет кренк, тобто плаский кренк, або ж карасик форма, як наші його називають. Ще водичка прохолодна. От коли буде тепла вода, то в обири такого типу кренки будуть дуже щукою полюблятись їсти. Активна приманка з активною грою. Якщо всі клювання попередні, в принципі, були десь на межі свалу, за свалом, то ця клюнула буквально під ногами, я вже не очікував. Може того, що сонечко так пригріло і мальок підходить на теплу воду, або щука захотіла піти на тепленьку водичку більш погрітися. Але є факт, що клюнула під ногами. До того ж клювань не було, я пропрацьовував під ногами, вздовжуємо сток. До речі, дивно, що вона досі не підійшла під ноги, я не знаю, висока вода, вона це дуже полюбляє тут. І прям можна вдовж кидати, вона буде звідти вилітати і клювати. Але чогось ще не підійшла. Ну, почекаємо, вона підійде 100%. Вона тут таке дуже любить. Особливо в тому дальньому кінці водойми. Там прям є чіткі місця, де вона стоїть. Можна туди кидати воблера і звідти її виманювати. Хоча дивишся в окулярах, навіть в поляріках, ти все одно її не бачиш. Кидаєш воблер, де вони береться, невідомо. Маленька щучка на маленький карасик. На який це грудний чи брушний трінікс зачепилося. Теж під ногами, друзі. Я так розумію, що я зараз буду просто пропрацьовувати ще якимось одним облурочком саме от під ногами. Закид там, умовно, 10 метрів. Так, давайте відпустимо, щоб вона тут. Ой, пішла гарнюня. Тобто десь вона все ж таки підійшла під берег. Я думав, що ні. Але підійшла, і зараз ми спробуємо ще піймати. А тепер питання, на що ж ми її будемо ловити, тому що ну, цей вобер ми її вже піймали. Так, а що в мене є ще цікавого? Давайте, мабуть, все ж таки оберталку. Якщо вже вдовж берега. Так, на яскраву ми ловили. Що в нас ще є? Є в нас, о, є в нас ось така. Ось така, таке матове срібло. Дуже мені подобається цей колір. Він наче і такий, і срібло яскраве, але він і в той час же матовий. Тобто дає такий гарний матовий блік. Я думаю, що щука повинна зацінити цю блешню. Третій номер, теж з дзвіночком. Він там щось калатає собі. Гострі трінічки і гострі. Давайте. Блешня, оберталка повинна заводитись, як то кажуть, з півоберта. У блешень фірми Кондор нема цим абсолютно ніяких проблем. Блешні заводяться моментально. Це дуже класно. І ще нюанс, вони грають на дуже повільній швидкості. Це інколи буває теж дуже-дуже важливо. На грані прям на межі прям з бою пелюстки, але вона ще грає. От таку гру пасивна щука полюбляє дуже. І ще, як на мене, оптимальна швидкість
проводки блишні, якщо ж саме на щуку, все ж таки повільна. І при цьому блишня, зараз я покажу, у воді не вийде, бо каламутна. Блишня повинна йти не рівно, ось так, а під кутом десь градусів 30. І пелюска працює. От така от, таке положення блишні найкраще і найтаке уловисте. Не ось. Ну, можна, звісно, і так, це швидше вже, але коли ось так, то це краще за все. Іди, сонечко, іди до мене, іди до татка. Іди до татка. Ай, молодець. Тихо. Тихо. Ось манюнька. Я сказав, моя. Ай, блін. Гачки дуже гострі. Та тихо. Намоталася мене. Поранила сама кров'ю. Це ж треба так. Два гачки і так красиво залізли у пащеку. Інструмент. Так, не викину. Є. І другий. О. Ось так. Все. Ось така щучечка. Не судилося розловити ще раз того карасика. Ну і, мабуть, на цьому будемо завершуватись. Не хочу я більше в'язатися. Та й нема сенсу, рибки вже наловилися досталь. Що можемо підсумувати по сьогоднішній риболовлі? Важка була тому, що я, в принципі, то ловив не на те, що хоче риба, а я ловив на те, на що хочу я. Тобто я змушував рибу клюнути саме на те, що я їй пропоную. Ну і, в принципі, це мені якось таки вдалося. Дві оберталки, три воблери, все розловлено, на все клює. Були ще холості клювання, були виходи, але піймали, в принципі, непогано. Враховуючи, ми були на водоймі десь, може, години 2,5, то це дуже чудовий результат. А в цьому нам допомогли приманки від фірми «Кондор». А на цьому будемо завершувати нашу передачу. Наступного разу ми познайомимо вас з більш великими приманками від фірми «Кондор». Воблери, великі оберталки, сподіваюся, на них я теж відловлюся вдало, або ж аж ніяк не гірше, ніж сьогодні. Дякуємо «Білим каменям» за гостинність. Дякуємо ЗСУ за можливість ловити рибу і знімати передачі для вас. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».